Сьогодні поряд із селом Гайове знайшли труп молодої жінки. Його виявили працівники однієї з дорожніх фірм за кілька кілометрів від села Гайове в районі колишнього насипу. Працівники виїхали на місцевість для того, щоб далі проводити якісь будівельні роботи. І почули нестерпний запах. Підійшовши поближче, вони виявили труп молодої жінки. Одразу викликали працівників поліції. Даний факт внесений в ЄРДР, відкрите кримінальне провадження, слідчі, а також судмедексперти будуть встановлювати причину загибелі жінки. Зробити це буде важко, адже тіло вже дуже сильно розклалося.